Якщо у вас є домашня тваринка, то ви собі, напевно, ставили питання типу, а що ж мій кіт робить, коли я кудись іду? Для того, щоб це дізнатися і не ставити до них питань, а ще й пограти зі своїм улюбленцем, можна скористатися винаходом українських розробників PetCube. PetCube – це один із найвідоміших в світі українських стартапів, який на кікстартері набрав 250 тисяч доларів. А все почалось з простої вигадки Сашка Нескіна. У нього не було конкретної ідеї про те, який бізнес розпочати, але був собака, розповідає виконавчий директор та керівник PetCube Ярослав Ажнюк. Іграшка створена для тварин, які довгий час залишаються на самоті, та їх власників. І з її допомогою можна віддалено гратися зі своїм улюбленцем. Для цього на ній встановлено ширококутну камеру, мікрофон та динаміки, а ще лазерну указку, якою можна керувати, торкаючись екрану телефону. А вартість цієї іграшки зараз становить 199 доларів. Незважаючи на те, що компанія орієнтована на клієнтів США, сам стартап не збирається перебиратися до Штатів, а хоче ще залучити програмістів в Сан-Франциско, щоб ті приїхали до Києва. Ярослав вважає, що через декілька років в Україні можуть появитися сотні подібних проєктів, якщо українські підприємці не будуть боятися ризикувати виходити на глобальний ринок. Про це він розповів в ефірі громадського ТВ в неділю. Я дуже хочу, щоб в Україні було більше технологічних компаній глобального рівня з глобальними амбіціями, тому що це допомагає підняти загальний рівень якості. Та? Доки ми орієнтуємось на нашу якусь локальну там, стелю, та? Доки ми будемо радіти, там, що нас назвали там, найкращим проєктом в Україні чи ще що-небудь таке, нічого не буде. Ми теж надіємося, що українські стартапи та нетехнологічні компанії зовсім скоро зможуть якісно розвиватися та ставати взірцями світового рівня. Тепер моє питання. Чи є у вас ідея, яка потенційно може коштувати чверть мільйона доларів? Та чи готові ви взятися за її повноцінну реалізацію? Свої відповіді та ідеї залишайте в коментарях внизу, ставте лайк під відео та підписуйтесь на наш канал. Мене звати Сергій Корольчук, це шоу «Все це інтернет». Гарного дня!